Студенти-волонтери кафедри історії вже тиждень працюють на території розкопок колонади біля стіни Палацу Синявських. Вони вже мають власні перші знахідки, розповідає Артема Никієнко. В принципі, тут таких знахідок багато, в основному, як і таких кісток, так і інших кісток тварин, як і свійських, так і диких, що свідчить, що їх вживали. Але є припущення навіть, що раніше такими кістками могли гратися саме діти. Тобто от їх використовували як гральні кості, от особливо ці. І називаються вони астрагали. Це фрагмент пляшки, а саме горличко. Швидше за все це не фабричного виробництва пляшка для вина чи шампанського. Знайдена вона на цьому квадраті, на якому ми зараз знаходимось, під камінням. Дмитро Провальнюк розповідає, на розкопки їх збирала кафедра давньої та нової історії України. Археологія – це дуже пов'язано з історією, тому ми займаємося по факту і польовим дослідженням палацу. Завідуючий сектором археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктор В'єтров каже, процес розчистки стіни біля північного фасаду Палацу Синявських продовжується. На стіні знайдені на цей час дві бази колон. Стіна спирається на 5 контрфорсів, які йдуть від палацу. Знайдені більш пізні, ніж стіна, кладки, які складаються з тесаних вапнюкових блоків. Також знайдені залишки пожарища, який може відноситися до часу руйнації колонадної галереї. За словами Віктора В'єтрова, глибина закладки контрфорсів складає 5,5 метрів від сучасної нинішньої поверхні. Вона пристосована як опорна частина колонади із зовнішнього фасаду палацу. І якщо раніше знайдені фрагменти колон знайшли на глибині 12 метрів, то зараз заглибили ще нижче, розповідає науковий співробітник сектору археології Антон Барановський. Було понижено ще 3-4 квадрати розкопу, які розташовані вздовж цієї стіни паралельної фасаду. В принципі, ніяких відгалужень від цієї стіни виявлено не було. Також не було знайдено дві колони, які мали знаходитись поверх цієї стіни. Ну і більшу частину цих квадратів перерізає сучасна траншея. Наступного тижня до розкопок долучаться студенти-волонтери з іншого факультету Київського вишу. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.